У Луцькому замку лицарські баталії. Вже в цю суботу, 3 червня, десятки спортсменів із усієї України битимуться за перемогу на відкритому Кубку Луцька зі середньовічного бою «Середньовічний Лучиськ. Доблесть віків». Через російську агресію турнір не проводився із 2021 року. Цьогоріч турнір вирішили провести. Як зазначають організатори, усі виручені кошти спрямують на підтримку ЗСУ. На гостей чекають шалені лицарські бої, стрільба із лука, фехтування, ярмарок майстрів та смачна кухня. Вартість входу для дорослих – 100 гривень, для дітей – 50. Для воїнів та рота ЗСУ вхід безплатний.